Розділові знаки, переказ та монолог. Уже з 16 липня для держслужбовців стане обов'язковим іспит на рівень володіння українською мовою. Складатимуть його як ті, хто претендує на посаду державного службовця, так і ті держслужбовці, які переходитимуть за конкурсом на інші посади. У Національній комісії зі стандартів державної мови заспокоюють, іспит має на меті перевірити, на якому рівні особа може вести комунікацію від імені держави. Апробацію іспиту на рівень володіння державною мовою проходила і наша Юлія Рибчинська. З 16 липня усі, хто претендуватиме на посади державної служби, а також ті держслужбовці, які переходитимуть на інші посади за конкурсом, повинні будуть здавати іспит на рівень володіння українською мовою. Тут надзвичайно важливо розуміти, що ми не перевіряємо знання української мови, тому що в державі знання української мови перевіряють на ЗНО, під час проведення ЗНО. Завдання комісії – посвідчити, що людина, яка обіймає посаду, здатна фахово комунікувати від імені держави державною мовою. Іспит будуть складати державні службовці всіх рангів. Екзамен складатиметься з трьох блоків. Це тестові завдання, короткий письмовий переказ прослуханого тексту та усна частина, що включає монолог та діалог з екзаменатором. На виконання тестів у держслужбовців буде одна година. До іспиту абсолютно спокійно можна підготуватися. Якщо ви зайдете на наш сайт mova.gov.ua, а потім вас скерує на exam.mova.gov.ua, і там, власне, є тестові завдання, реальні тестові завдання до іспиту, які можуть трапитися під час складання вже іспиту. Під час переказу прослуханого тексту кандидату на посаду держслужбовця треба буде висловити свою думку щодо почутого. Тривалість аудіозапису трохи більше 2 хвилин. Текст начитаний досить повільно, тому людина навіть встигатиме занотовувати основні думки. У віконечку, де потрібно вписувати свою відповідь, немає жодного текстового редактора, тому помилки червоним кольором не підкреслюються. Співбесіда з екзаменатором – третій і останній етап іспиту. Для того, щоб написати і провести усну комунікацію, спеціально готуватися не потрібно. Якщо ви слухаєте радіо, слухаєте телебачення, читаєте книжки, вживаєте державну мову під час виконання своїх службових обов'язків, дуже просто виконати цих 2. Перше завдання усної частини – діалог. Екзаменатор і кандидат на посаду в державній службі виступають у ролі роботодавців, що шукають працівників на гіпотетичні підприємство. Також, це, якщо це особистий помічник керівника, було б непогано, якби людина вміла керувати авто. Вести діалог з екзаменатором неважко, адже він ставить запитання, які наштовхують на розмову. Трохи складніше завдання – монолог, бо тут людина залишається один на один зі своїми думками. Для монологу усім держслужбовцям запропонують 2 теми на вибір. На підготовку буде кілька хвилин. Так, я погоджуюся із новинною думкою про те, що одним із найважливіших умінь є здатність критично оцінювати себе. По-перше, якщо ми критично оцінюємо себе, значить ми точно можемо розуміти, який рівень завдань, якого рівня ми можемо виконати. Загалом іспит на рівень володіння державною мовою під час апробації виявився простим. А як буде з 16 липня, побачимо. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».